Жив був паризький лікар, і була в нього молода дружина і молода коханка. А молодої коханки суворий чоловік, в якого теж була молода коханка. Що з цього вийшло? Пікантна, заплутана і неймовірно смішна історія. Інтриги, пристрасті та любовні трикутники в іскрометній комедії в стилі танго «Дамський майстер». Тут є все для гарного настрою. Французька легкість, вишукана музика і яскраві танці у виконанні зірок українського театру.